В родині Гамолових семеро дітей. Денис, Юліана та Мілана навчаються в школі в 8, 6 та 2 класах. Ще двоє дітей відвідують дитсадок, найменшим 1,5 та 5 років. Проживають у трикімнатній квартирі. Багатодітна мама Вікторія Гамолова каже, дистанційне навчання організувати важко. У нас і місця мало не вистачає, щоб забезпечити кожному, і не вистачає гаджетів тих самих. Але, ну, так же пристосовуємося. Важко більше забезпечити тишу, щоб було тихо, бо двоє маленьких дітей. Восьмикласник Денис каже, щодня проходить 6-7 уроків онлайн з телефону. У нас навчання відбувається в Google Meet. Люди кидають ссылку через Classroom. Там підключаєшся, даєш запрос, на щоб вчителька його прийняли і тебе підключили до зв'язку. Його сестра Юліана навчається у 6 класі. Взагалі трохи тяжко так вчитися, бо інколи буває, що не дочуваєш сторінку, допустимо, в чаті пишеш, типа, яка сторінка чи який там вправа. І тобі не завжди відповідають, і ти сидиш з пустим зошитом. Мати Вікторія каже, дистанційно дітям важче засвоїти навчальний матеріал. Нічні умови нам не дозволяють. Інтернет не відповідає, особливо коли троє учнів знаходяться онлайн на уроці, то зачастую дуже інтернет починає всіх трьох глючити. У Хмельницькій школі номер 6 вчителька Світлана Янюк проводить урок з основ здоров'я для учнів 5 А класу. Розповідає, тривалість онлайн-уроку менша. І так швиденько, давайте зараз швиденько, відкривайте свої робочі зошити, записуємо нову тему. Будь ласка, тема дуже важлива і цікава. Записуємо тему. Тема «Профілактика порушень постави». Це маленькі дітки, в них їм достатньо 20 хвилин, 15-20 хвилин, залежить від того, як швидко вони зберуться. От ми на це реагуємо швидко, приєднуємо їх, тому що, на жаль, діти також не мають такої бази, вони з телефонів заходять, тому є певні труднощі, що вони інколи не чують, а вони скажуть про це, що їм не чути чи видно. Є вчителі, які проводять уроки з дому. Директор школи Сергій Ткач каже, має змогу контролювати проведення уроку онлайн. Ми учні наших 5-11 класів працюють в Google Meet, де мають можливість працювати згідно розкладу. Зараз ви можете побачити роботу вчителя на дистанції і учнів теж. Сергій Ткач говорить, серед учнів школи 80% мають змогу підключатися до уроків через платформи Zoom та Google Meet. Решті вчителі надсилають завдання через різні месенджери, електронну пошту та диктують телефоном. На дистанційному навчанні наразі знаходяться школи міст та районних центрів області, каже директор Департаменту освіти і науки облдержадміністрації Олег Фасоля. Із 621 закладу, в яких діти здобувають загальну середню освіту, у 251 закладу тривають канікули і в 370 закладах організовано дистанційне навчання. Власне, на канікулах знаходяться діти у сільській місцевості. Олег Фасоля додає, на період локдауну учні сільських шкіл будуть на канікулах, оскільки навчались довше – до 6 січня 2021 року. Діана Колесник, Неля Шпулак, Віктор Кривий, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький.